роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму. Спортивний захід до відкриття четвертих юнацьких олімпійських ігор у Сумах обурив українців та здійняв скандал у соцмережах. Усе через зовнішній вигляд дітей-спортсменів, що виступали на церемонії. Самі в шубах, діти голі. Одягніть дівчат, які у самих спідничках. Це не є нормально. Страшно дивитися навіть на цих дітей. Дописувачі обурювались. Діти виступають на льоду в легеньких літніх костюмах. Тоді як на вулиці всього 3 градуси тепла. Сніданок зв'язався із колективом «Скейтінг Суми», вихованці якого і виступали на церемонії. Тренер з фігурного катання Світлана Каравай відповідає, неприємно здивована обуренням у коментарях, бо ж їх діти були одягнені у спортивну термобілизну, яку добре видно на фото. Наші діти показували свої виступи в костюмах, в яких вони їздять на змагання і в яких вони виборюють свої призові місця. Температура на вулиці була плюсова. І як хтось написав, що діти змерзли? Ні. Діти були вдягнуті в термобілизну. Лише поодинокі користувачі помітили, на дітях спеціальна термобілизна тілесного кольору, призначена саме для фігурного катання. Про це говорить і досвідчена фітнес-тренер Ксенія Літвінова. У будь-якому виду спорту є спеціальна білизна для тренування взимку. Тобто це і бігуни, це і конькобіжці, це і хокей. Його може бути не так видно, як нам здається, тому на фото, яке я роздивлялась, в них, звісно, термобілизна. Ділиться. Заняття під відкритим небом взимку – поширена практика. Не лише у професійному спорті, а й на уроках фізкультури у школі. Щоб тренування на вулиці взимку були безпечними, варто дотримуватись низки правил. Дихаємо, вдихаємо носом і видихаємо носом. Це дуже важливо, щоб наше повітря зігрівало нас поступово, да, всю нашу вентиляційну систему. І ще один, скажімо, такий маленький лайфхак, коли люди тренуються на вулиці, обов'язково одягають рукавички і шапочку. Зимове вуличне тренування може тривати від 20 хвилин до години. Своїми порадами щодо спорту взимку ділиться і педіатр Анастасія Шелевицька. Каже, в першу чергу варто враховувати погодні умови та час перебування дітей на вулиці. Звичайно, якщо це якісь екстремально морозні температури, то тут вже треба зважувати користі, ризики. Якщо це така загальна така наша середньозимова температура, то нічого поганого в заняттях спорту на вулиці немає. Одним з найважливіших моментів називає підібрати правильний одяг. Зараз дуже багато вірних таких матеріалів, які, можна сказати, підлаштовуються під дитину, під терморегуляцію в тому числі. І слідкувати за тим, щоб дитині не було дуже спекотно. Чому? Тому що коли дитина буде в фізичному навантаженні, вона може спітніти. Тож, аби розпашило від спорту дитину не продуло холодним вітром, варто слідкувати, щоб юним спортсменам було комфортно під час тренувань. Найкраще запитати у тренера, який саме спортивний одяг потрібен. Треба одягнутися по погоді. Тобто ми одягаємось не дуже супер сильно тепло. І це повинно бути те, що легко знімається знизу пошарово, але не знімається вгорі. Педіатр також радить батькам загартовувати своїх дітей. Це корисно не лише для спортсменів. Бо ж не лише допоможе захистити імунітет в холодну пору, а й зміцнити здоров'я. Ми просто поступово на великих градусах там можемо знижувати, наприклад, температуру для купання. Наприклад, якщо ви звикли до того, що дитина там дуже ви її тепло одягаєте, поступово там, наприклад, не просто сьогодні ми зняли весь одяг під низом, а поступово зменшуємо таку можливо кількість шарів, можливо, теплоту одягу. Ну і орієнтуємось на дитячу відповідь. Анастасія також розмінчує міф, що дітям потрібно одягатись міцніше, ніж дорослим. У дітей прискорене серцебиття порівняно з дорослими людьми. І це один з тих факторів, які дозволяють дитині менше мерзнути. Проте, додає, терморегуляція у кожного індивідуальна. Тож при виборі чи зимового спорту, чи одягу варто прислухатись до дитини.